ще ліпі. Ще си так вишко. Кулі мусиш, бо... Так, ще не вдохать. Ти завтра стріла. Кучок. Це п'ялочина, ні? Ну, так чи на це буде? А я ще так і день. Може, поставили. А, отлично, отлично. О, я чув козі. У вас може бути дакус цінші. Дакус цінші. Але ні, потреби до. Нет, потреба це, хлопці. Поймай першу фазу. Просто так політають. Або то що розшиваєш. А мог бути, лучше жнути, то направиться. За teraz dobry mam takie jeszcze który super zdrowy podtrzymuje. Ти же хватить доводиш, A nam руку припреми на руку ходимо і зима одлужить, а ти нас кожен день приходимо тут. Де нас тут бувають, скамешо. По ліхтам організм. Все тепле було. Не безцільно, але